Мешканці санаторно-оздоровчого центру «Смарагдове місто» разом зі школярами Святогірської школи та вихованцями шкіл-інтернатів зустрічали 12 грудня Святого Миколая, який приїхав в центр на відкриття своєї резиденції. Це стає традицією, оскільки вперше на Донеччині минулого року була тут відкрита резиденція. Напередодні Дня Святого Миколая ми кожного року, тепер, надіюсь, будемо це робити. З гарним настроєм поїдуть додому, пам'ятаючи про історію Святого Миколая, пам'ятаючи про це свято і знатимуть, що в ніч з 18 на 19 грудня вони знайдуть під своїми подушечками подарунки від Святого Миколая. Тепер у нас є такий великолепний праздник, який дуже подобається дітям, і вони з удовольствием їдуть. І Дружковка, і Константиновка, і діти будуть їхати сьогодні з тих неблагополучних сірих зон. Дуже жаль, що не можуть зараз це побачити діти Донецька, діти Амросівки. Там, де, к сожалению, сейчас не все благополучно. Мы очень знаем всех этих детей, они к нам приезжали. Но вот, ну, я надеюсь, может быть, у них есть теперь наши телеканалы, и они увидят эту красоту и за нас порадуются. Урочисте відкриття резиденції Святогорську супроводжувалося сюрпризами для дітвори. Святий Миколай, який приїжджав минулому році на білих конях, в цей раз став більш сучасним і прибув на свято на квадроциклі. Подарунком для гостей від нього стало запальне фаєр-шоу. Чекали на мене? Так. Молодці, ну давайте. О, важкий ключ. Хтось допоможе мені відкрити? Перші відвідувачі резиденції розповіли Святому Миколаю вірші, заспівали різдвяні пісні і вирушили в майстерню, де розфарбували мастикою пряники, прикрашали новорічні листівки і робили з паперу янголів. Кожен бажаючий мав можливість написати Миколаю листа зі своїм побажанням. Резиденція вразила гостей своєю красою та виставкою з солодких шедеврів. Миколая на землі, тут дорослі і малі. О, які гарні діти живуть у Смарагдовому містечку, молодці. Ми рисуємо глазурька, пряники медові, робимо медову розпись. Давай, сонечко. Учимо діток, як рисувати таку красоту. Пряники наші з'їдобні, дуже вкусні, на натуральному меді, глазурка з натуральних красителей. Це свято, яке робить всіх нас добрішими. Це свято, яке дійсно є тим національним, ці національні коріння. Бо Святий Миколай – це перш за все заступник, заступник малих дітей, перш за все заступник сил, як не цей. І от саме в цьому Смарагдовому містечку, де знаходяться діти-сироти, ми облаштували цю резиденцію Святого Миколая, яка буде діяти на період цих різдвяних свят. Я гадаю, що таким чином ми трошки полегшимо, ну не полегшимо, а скрасимо, зробимо більш яскравим життя дітей, які тут знаходяться.